Отже, ще раз вітаю. Це проект про парламент, і ми готові розпочинати. В нашій студії є народні депутати Іван Савка, народний депутат фракції Народного фронту. Вітаю. І Леонід Козаченко, він представляє фракцію «Блок Петра Порошенка». Вітаю вас, пане Леонід. Доброго дня. Панове, я думаю, що логічно було просто почати нашу розмову із мовного питання, тому що це рішення, яке було ухвалено в четвер, 278 депутатів, я нагадаю, були їхні голоси під цим рішенням. Власне, наскільки воно є історичним, як ви думаєте, чи хтось ставить під сумнів важливість цього рішення, тому що якщо подивитися на всі політичні сили в парламенті, то дехто висловив свою позицію навіть проти. Будь ласка, пане Олені. Ну, я знаю, що ми все-таки ментально дуже багато ще пов'язані із минулим, і коли приймаються такі рішення, які вже прийняті давно у інших країнах Європейського Союзу, в першу чергу, то для нас інколи це зробити непросто, тому що не всі розуміють, чому це потрібно. Ніхто не знає, що... Але багато вже, правда, хто поїхав за кордон і там проживає, отримали на це право, то вони обов'язково здали іспит на знання тієї мови, до країни якої вони належать і хочуть отримати там громадянство. В Україні таких не було постулатів, і кожен як по-своєму трактував, так це й було. Тому зараз ми прописали це в законі, і хто вчора бачив, як це відбувалось, дуже багато було сліз на очах людей, які навіть не депутатів, а присутніх. Там були різні люди присутні, представники нашої церкви української, далі були учасники АТО, були просто громадські діячі, представники різних політичних фракцій. Тому це дуже важливо, і це дійсно історична подія. І я думаю, що про це ще ми будемо говорити потім, навіть якщо щось не так було в цьому законі, то колись його підправлять. Але в цілому він прийнятий і він таким залишиться. І важливо сказати, що якщо аналізувати сам законопроект поки що, тому що немає підпису голови Верховної Ради, ми про це ще поговоримо по процедурі, що йдеться насамперед, якщо порушується цей законопроект, сподіваюся, в подальшому, то йдеться про адміністративну відповідальність, мова йде про використання української мови державної в публічній площині, але в жодному випадку не йдеться і про церковні обряди, і про приватне життя. Це так для загального розуміння. Тепер, пане Іване, вам слово. Історичність і важливість. Я радий тим, що я знаходжуся в 8-му скликанні як депутат Верховної Ради України і прийняв історичне рішення. Це рішення, яке необхідно іменно, ця зброя, яка необхідна в даний час для того, щоб захистити нашу державу Україну. Давайте переглянемо трохи історію, починаючи з 1991 року, коли ми стали незалежною державою, демократичною державою, яка бажала бути вільною європейською державою. З цього моменту багато було перипетій, з цього моменту багато було тих людей, які намагалися робити все можливе для того, щоб не був прийнятий закон про державну мову, або диктувалося з історії Російської Федерації. І це правда. І завжди зазіхання було на території України, і завжди українців, як нашу націю, рахували другим сортом. І завжди було малоросіїв, нас називали. Хто? Ці, які вийшли з Київської Русі. Ті, які будувалися і себе, Російська Федерація побудована на крові кісток, та що стосується на певній агресії, ми це правда. І даний час, коли йде війна, п'ятий рік війна, і інформаційна війна, яка ведеться проти нашої держави, не тільки держава, проти цього людства, ми як ніколи повинні прийняти. І ми прийняли, Верховна Рада, слава Богу, знайшовся, будемо говорити, здоровий глузд кожного депутата, який віддав свій голос, він віддав, будемо говорити, на захист нашої держави. Для того, від інформаційної війни, яка ведеться зі сторони Російської Федерації, яка заполонила повністю не тільки нашу інформаційну державу України, але й буде, що стосується за межами нашої держави. І ми, як ніколи, повинні показати, що ми є громадянина України. Ми маємо, перш за все, визнавати, будемо говорити, Конституцію України, дотримуватися Конституції України, і до Конституції України ще є закон. Закон про державну мову. Державну мову, українську мову. Це іменно так. Якщо ми хочемо захистити себе, ми повинні захистити і державну мову. Це наш святий обов'язок. І тут, в парламенті, ми, вельмишановні
народні депутати, ми теж знаходимося на рубежі війни. Війни, які б необхідно було говорити, приймати ці законопроекти, які необхідні для наших громадян України, які перш за все необхідні для перемоги нашої держави. Це те, що стоїть на першому плані. Ви за даний час давайте подивимося, хто захищав нас, коли ми проводили вибори, вибрали до Верховного Головнокомандувача, президента України. Перш за все, це Національна поліція, яка не дала можливості, будемо говорити, для того, щоб було фальсифікації. Це перш за все воїни Збройних сил України, які знаходяться на передовій. Вони захищали. І за цей період виборчого шляху, який ми пройшли від першого до другого туру, багато військовослужбовців Збройних сил України віддали своє життя. За життя за нас, за те, щоб ми спокійно, виважено прийняли це рішення за цього кандидата в президенти Верховного команду, якого підказує серце та думаючи головою. Тому це саме найважливіше. А ми про це забуваємо. Тому що за цей короткий період кандидатів в президенти Верховного командувача, які себе висували і, будемо говорити, балотувалися, ніхто із них не сказав, не подякував військовослужбовцям та Національній поліції за цей обов'язок, який державний обов'язок, який вони сумлінно виконували. Дякую, пане. Свої функціональні обов'язки. Ніхто з певних кандидатів. Дякую. Ми це теж повинні це розуміти. І даний час, за це треба говорити і говорити кожен раз. Дякуючи. І дякую, коли ми йдемо, вельми шановні народні депутати, на парламент, ми повинні згадати добрим словом наших захисників, нашої поліції. І коли ми її бачимо, ми повинні подякувати за те, що ми даний час йдемо і не гремить, гармати, не б'ють гармати, не стріляють. Це дякую. Наш святий обов'язок. А не йти на поводу Московії, яка даний час диктує, як треба робити для того, щоб проливалась кров. Для того, щоб дякую. Засіхати на нашу територіальну цілісність. Ми це не повинні допустити. Почули вас. Зараз ми продовжимо. Ви знаєте, я ще раз хочу повернутися до позиції народних депутатів. Одні казали, що обов'язково за мову треба голосувати, інші висловлювали позицію, що категорично проти. Ну, і були люди, які казали, поки що не на часі. От один із таких депутатів, Сергій Шахов. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю. Так не на часі, як ви проголосували? Ми перед тим просто спілкувалися буквально перед голосуванням. Ви казали, от дивіться, економіка, зовнішня політика, дуже багато у нас викликів, а от мовне питання, давайте відкладемо, давайте проголосуємо пізніше. Не відкладемо. Я за жоден закон, який роз'єднує суспільство, заходу, сходу, взагалі не голосував. Я не голосував за мовний закон, я не голосував за релігійний закон, я не голосував за введення військового стану перед виборами. І через цей військовий стан не сталося виборів 88 громад не обралися, не переобралися і не почали працювати нормально. Поясню чому. Коли я приїжджаю в Станично-Луганський район, к собі в округ, коли я йду на переход, де стоять 14 тисяч переселенців, я сам є переселенець, другорядний, я не голосував, тому що я прописаний в місті Стаханові, в рідному місті, який декомунізували в Кадівку, хоча б подумали, откуда взялось названня Кадівка, хоча вроді неплохая, да? А сина Каді – немця. А Стаханов – це простий робочий чоловік. Чьим именем был назван город. И моей супруге дядя работал в забое вместе со Стахановым. Со Стахановым тогда. Это все естественно. И я сам в шахтерской семье. И в данный момент мовный закон розколює суспільство. Коли я не можу пояснити на переході, чому бабушки, дедушки, які стоять в черзі, які працювали 50 років, віддали свого життя, зриваючи долоні в кров, заробляючи в той момент на кусок м'яса, а сьогодні на кусок хліба не можуть свою пенсію забрати. Стоять в чергах, помираючи в цих чергах. І свою пенсію не забирають в пенсійному фонді. Їх перевіряють, щоб вдягли їм на ноги оцей наручник електронний, щоб їх нікуди не випускати. Я не голосував за мовний закон, тому що я вчора ще сам не говорив українською мовою, якщо ви пригадуєте, але вчу її, і ведмедя можна на велосипеді на одноколесному навчити в цирку їздити. Я вчу китайську мову, я вчу англійську мову, я вивчив рідну мову, тому що мої діти нею спілкуються. Не треба сьогодні маніпулювати мовним законом, тому що в Конституції чітко прописано, в 10 статті Конституції, чорним по білому, державною мовою є українська мова.
Ми маємо дбати про всі мови національних меншин. І про російську, і про китайську, і про грузинську, і про венгерську, і про румунську, і про болгарську. Не маємо права сьогодні роз'єднувати суспільство. Скажіть, будь ласка, в Сінгапурі 4 державні мови. Вони як живуть? Вони сьогодні жебракують на узбіччі і немає пенсії, чому платити. Лі Куан Ю, якого так всі цитують, він сказав, що менше 5 000 доларів, якщо ви платите своєму народу, ви ніхто. І я переконаний, що зі зміною сьогодні покоління, з молодими політиками повинні йти від 1500 гривень пенсії, які по курсу 8, це було 200 доларів, а сьогодні 1500 – це 50 доларів. В який бік ми рухаємося сьогодні? Тому суспільство дало свою оцінку рішенням, які були в парламенті, історичне рішення. Немає питань. І віра, і мова, і армія. І армія побудована сьогодні з батальйонів, спочатку на волонтерах, на жертвах, на крові, а потім вже вона намалювалася. І хто зруйновував цю армію, ми теж розуміємо, 27 років все руйнувалося в нашій державі. Не тільки за 5 років. Але оцінку цьому дасть історія. Цей момент. Я маю право на це. Я народний депутат України, якого обирали по округу, там, де є вулиця Дружби народів. С одной стороны, россияне живут, с другой украинцы, в семье живет россиянка, а муж украинец. И сегодня родители не могут через мост пройти в Меловом, Чертково-Меловое, на могилке, на красные гробки получается. Им нужно бегать вокруг, по 200 километров объезжать. Какой-то военный проехался по дороге, вроде бы наша, украинская, нормально, ни одной ямки нет. Ему сказали, это Россия, 200 метров, закрыть эту дорогу. Закрыли дорогу между Меловым, получается, и Никольском. Сегодня люди должны по чернозему объезжать по полям 50 километров. Грузнут, и скорая помощь не может проехать. Поэтому сегодня не нужно говорить. Сегодня прежде всего нужно відбудувати, говорю українською мовою, інфраструктуру. Дати можливість працювати людям і повернути людей за кордону з Польщі, де вони вивчають польську мову сьогодні шахтарі. Заплатити зарплату шахтарям, 450 мільйонів винні, хоча ми проголосували з вами в п'ятницю 13-го, ще влітку, не віддали ту зарплату. Дати можливість розвиватися IT-технологіям, зробити економічне чудо в Україні, як і в Ізраїлі. А от тоді, через 5, 10, 70 років деяких держави приймали рішення, які не роз'єднували суспільство, а навпаки об'єднували. Дякую. Пане Сергію, якщо можна тезу, так? По поводу цього трошки заперечень. Сьогодні Страсна п'ятниця, само собою. Не хочеться говорити негативності. І саме найважливіше те, щоб не роз'єднати. Тому що з ваших уст лунає, будемо говорити, що стосується Росії, що українські та українці, солдати забороняють їздити по дорогам. Станиці Нуганці... Не солдати, один хтось проїхався між Нікольським і Миловським районом. Ніхто нічого не забороняв, не проїхався. Станиці Нуганськ. У 2016 році, я прекрасно знаю, кожну привулок, кожну вулицю, повністю все. Особливо міст, про який проходять, бо наші громадяни України, перехідний міст. Дай Бог, прийде час, що Україна, будемо говорити, збройні сили України стане на кордоні з Російською Федерацією, а не будуть там, на цьому мосту, і його розмінують, і зроблять все можливе для того, щоб можна прозоро повністю все ним користуватися. Але я хочу сказати одне. Я завжди спілкувався державною мовою, українською. І мені громадяни Станиці Луганська відповідали на державну мову. Як солдати. Мені дякували, мені по поводу цього. Чому, як ми, як депутати, народні депутати України, перш за все, будемо говорити, які повинні дбати про цілість нашої держави України, іменно ці закони, які необхідні нашій державі, щоб з'єднувало, і по поводу цього, ми повинні в даний час ще думати і обсуждати цей закон, закон про державну мову, який він повинен ще бути в 1991 році. Бачите, дякую вам, пане Сергію, що ви з цим зі мною згідні. Але я скажу одне, що в даний час він як ніколи. Ви знаєте прекрасно, що війна йде інформаційною, війною йде. І це він повинен бути, цей закон. До мене і до вас тим паче, бо звертаються громадяни України, за які займаються на волонтерських засадах, що стосується, воюють реально в інформаційному просторі, ведуть війну. Війну проти Московії. І в цьому плані їм як ніколи потрібен закон. Закон про державну мову. Я вже не говорю, що стосується спілкування. Я вже не говорю по поводу цього. І ми повинні знати одне, дбати про майбутнє. Репліка невеличка. Через мову, шановний колега, через мовний закон була заблокована трибуна
не на три тижні, не на два тижні, на два місяці під час виборів, перегонів, нібито це найважливіше питання. Мовою не нагодуєш, шановний. Спочатку треба нагодувати своїх людей. Дякую. А після цього діти наші вільно спілкуються українською, англійською і китайською мовою. Дякую. Тому зараз хочу сказати, через мову заблокована була трибуна, невирішені питання аграрного сектору, малого середнього бізнесу, інфраструктурного бізнесу, оборонпрому не було вирішене питання, безпеки України не було вирішене питання. За цей день, певне, за вівторок і четвер, ми скільки питань проголосували, скільки Дякую. Рішень прийняли. Навіть по тимчасовим слідчим комісіям вирішили питання, яке не могли вирішити під будь-яких місяців за один день. Прийняли що можна було вирішити за два місяці, скажіть, будь ласка, коли Дякую, держава знаходиться у пане війні? Пане Сергію, дякую. Тепер з приводу того, чому саме от така процедура була, сьогодні ми знаємо, що мали поставити на голосування проекти постанов, які скасували мовний закон. Для того, щоб їх не підтримали, це би означало, що голова Верховної Ради має їх підписати, це рішення, мовний закон. Але цього не сталося. Я просто пропоную послухати зараз пряму мову Андрія Поруб'я, чому це так сталося. Будь ласка. Надійшло вже 4 постанови про скасування закону про українську мову. І хочу теж повідомити, що дається регламентом Верховної Ради України 2 доби на внесення подібних постанов. Ну, одразу хочу поставити запитання до Леоніда Козаченка. 2 доби ми почули для того, щоб народні депутати ще продовжували вносити свої пропозиції. Це означає, що є термін, є час, і вже тоді наступного пленарного вівторка будуть поставлені ці, в тому числі, проекти постанов. Власне, з процедурної точки зору, як ви думаєте, чи зробили ви все достатньо для того, щоб не було звернень до Конституційного суду на предмет порушення регламенту? Ну, ніхто не може заперечити комусь не зробити таке звернення, але я думаю, що потрібно, колега сказав, швидше переходити до більш нагальних питань. Я не думаю, що нам треба продовжувати ще місяць топтатись по цьому закону. Думаю, що він з часом буде точно трошки відкоректований. Але рішення прийнято і треба далі рухатись, і не втрачати час, бо в нас дуже-дуже є багато проблем, які треба вирішувати. Не треба зациклюватись на цьому. Я згоден з тим, що треба було, ну, принаймні років 10 тому ще його приймати, цей закон. Зараз це важче було зробити набагато, тому що дійсно ситуація радикально змінилась у різних напрямах. Але він прийнятий, і його треба вдосконалювати потім уже, а зараз треба приймати нагальне рішення. І треба не забувати про те, що в нас дуже тяжкий ще буде такий політичний, напружений політично період. І якщо на ці ще 6 місяців ми зараз поставимо якийсь ще закон, передумаємо, і 6 місяців тільки його одного будемо розглядати і не давати робити правильну селекцію нового політикуму, то держава дуже багато втратить. Ну, вже є такий законопроект, Виборчий кодекс, який підготовлений, понад 4 тисячі поправок. Ну, тобто є це такий, вдвічі більше, ніж мовний закон. Є такий, але тут дивує так само, як мовний закон. От до нього зауважень було. Якщо по кількості сторінок, то було, рахували в 12 разів більше по кількості сторінок, ніж сам текст закону. Тому свідомо було створено от на цей період такий напружений політичний, щоб всі відволіклися і тільки товклись навколо цього законопроекту. Він важливий, його треба було приймати давно, я кажу. Але зараз він от був використаний в таких от площинах, які створили дуже багато, ну, скажімо так, напруги і протиріч. Якби це було 10 років тому, так би не звертали на нього увагу, як зараз. Не було б скільки протиріч і супротиву. Зараз ми самі в цьому винні. Тому не треба знову щось подібне зробити, щоб ми не пройшли оцей період політичний, виборчий, і не побачили реальних якихось політиків, які можуть прийти, а топтались там із старими і залишили їх у цьому середовище, яке давно вже треба було змінити. Добре, тоді давайте перейдемо до наступної теми, тому що дійсно було дуже багато сказано. От Сергій Шахов згадував про тимчасові слідчі комісії, тимчасові спеціальні комісії. Є рішення у першому читанні, і взагалі є такі два фундаментальних бачення, яким чином зробити
законодавчі рамки для того, щоб наступний президент працював у правовому полі. Перше бачення – це схвалити закон про президента України, новий закон. А інше бачення – просто посилити парламентський контроль. От. Те, що ми побачили на сьогодні, пішли іншим сценарієм. Тобто, щоб ви посилили свій контроль і були законодавчі можливості контролювати президента. Пане Іване, коли фінальне голосування, тому що ми бачили, декілька разів ставили, щоб пришвидшена процедура була дотримана, але, власне, тут і так збігається з часом, що за 2 тижні можна повертатися до цього законопроекту. Дякую. Звісно, ми забуваємо, що в нас є Конституція України, крім цього, що стосується нас парламентсько-президентська республіка, і ми повинні цим керуватися. І саме найважливіше, що стосується цього законопроекту, це цей законопроект само собою дає, коментує і дає певні можливості, що стосується обов'язків виконання своїх дій. Що стосується і президента, що стосується і нашого парламенту України. Тому в цьому плані ми повинні це не забуватися. Що стосується прийняття цього законопроекту, ну, це вже воля кожного народного депутата. Певний термін, якщо буде все нормально, будемо говорити через тиждень, ми його розглянемо додатково і будемо приймати рішення, те, яке необхідно в даний час для майбутнє нашої держави України. Якщо буде певні заперечення, ми будемо розглядати по поводу цього, вносити поправки для того, щоб був нормальний, правомірний закон, європейський закон, який цивілізований, який необхідний, будемо говорити, для того, щоб наша держава рухалася вперед і само собою була вільною, розвинутою і демократичною державою, яка необхідна, будемо говорити, в даний час. І це ще раз показує, тому що показали вибори, що іменно в даний час, як ніколи, будемо говорити, на пострадянському пространстві, таких виборів ще не було ні в одній державі, як в даний час провели ми тут під час 5-ї річниці ведення бойових дій, ведення війни. Коли саме більша, будемо говорити, одна з більших держав, Російська Федерація, знаходиться, будемо говорити, на нашій території України, яка в даний час веде проти нас війну. Ми це теж повинні усвідомити, і це повинні, само собою, ми повинні доносити це до світової спільноти, це говорити, це доказувати. І в даний час ми знаємо прекрасно, що на Організацію Об'єднаних Націй, що стосується в НАТО, це питання розглядається. Ми, будемо говорити, наші політики, наші дипломати роблять все можливе для того, щоб довести це питання, будемо говорити, до певної світової спільноти. Що іменно так повинно бути. Ну, ми забуваємо одне, що ми теж повинні, будемо говорити, бути як одне ціле. Тільки в єднанні наша перемога, в єднанні наша сила з агресором Російської Федерації. І це кожен із нас повинен це усвідомити. Тому що в даний час це показувало, будемо говорити, передвиборчі гонки в президенти, яких кожен із них, будемо говорити, не задумуючи, будемо говорити про майбутнє, думаючи про свої рейтинги, повністю про своє майбутнє. Ми повинні поставити, перш за все, держава повинна бути понад усе. Понад усе, вище своїх, будемо говорити, амбіцій, вище своїх особистих, будемо говорити, потреб. Тому що нас вибрали люди, нас вибрали громадяни України для того, щоб ми приймали ці законопроекти, які необхідні для нашої майбутньої держави, для громадян України. Так, зараз ми будемо в даний час багато що треба зробити, багато для того, щоб були забезпечені, перш за все, наші громадяни України робочими місцями, були забезпечені всім необхідним тим, які повинні, будемо говорити, ні в чому собі не відмовляти, не повинні відмовляти громадяни України. Но це питання, само собою, кожного із нас, будемо говорити, повинно бути. Ми це повинні рішати. Но ми не повинні забувати, що в даний час, кожен день, ведеться бойові дії, що кожен день потребує, будемо говорити, наш військовослужбовець необхідності, будемо говорити, соціальної забезпеченості. І він дбає про нас більше, на жаль, чим ми, народні депутати. Дякую. Більше. Ще раз по оперативності схвалення цього закону про тимчасові слідчі і спеціальні комісії. Ну, тут просто логічно виникає запитання, так, якщо ви швидко ухвалюєте закон, він набуває чинності, в нас парламентські вибори відбудуться в жовтні. І за цей час, коли новий президент вступить в свої повноваження, то враховуючи те, які сили в Верховній Раді, то можна, знаєте, вже оперативно дати привід для роботи тимчасової слідчої комісії, знайти багато причин для того, щоб там виставити свої зауваження новому президенту. Як ви думаєте? Чи це дійсно так. Нам потрібно було це рішення приймати. Добре, що ми зараз почали рухатись в цьому напрямі. Серед усього я хочу зосередити увагу, що саме парламент в Україні є тим майданом, таким найбільш
зрозумілим, прозорим і демократичним. І якщо він функціонує, то через нього треба пропускати дуже такі серйозні рішення, коли йдеться про слідчі комісії, які можуть проникнути у ту сферу, яка закрита, як правило, може бути закрита президентом, якщо йдеться це Служба безпеки, там прокуратура, і туди ніхто не проникає. А от парламент, він мусить мати на це право, тому що інколи, коли узурпується влада, коли створюється тоталітарна система управління, то тоді іншого виходу немає. Тому що з інших джерел туди не проникнеш. З боку громадськості, ну, це треба революцію здійснити, щоб зробити це. А то в наших умовах такі комісії, вони дуже важливі, якраз вони можуть це робити. Тоді кожен президент, який прийде до влади, він буде по-іншому ставитись і до своїх обов'язків, і по-іншому будуть функціонувати інші органи. Тому рішення таке приймати треба. Точно так, як і закон про президента. Тому що всі заявляють, хто йдуть на цю посаду, що ми приймемо, що це буде відповідати Конституції. У нас парламентська держава, у нас повноваження президента обмежені. Але от я спілкувався з дуже такими фаховими юристами, які сказали, що нам треба вносити правки мінімум 50 законів, які перевищили повноваження президента. Парламентська держава і ті повноваження, які має президент, у нашій системі це трошки різне. Тому закон треба приймати про повноваження президента, там буде прописана процедура його імпічменту, чітко його обов'язки, права і все інше. Так само, як і от закінчувати розгляд і прийняття остаточне в другому читанні закон про тимчасові слідчі комісії. Це все дуже важливо. Я чув, от ваші колеги казали, що перевищення повноважень, вони зараз понад 60 нормативних актів, які треба виправляти. Ну, я сказав понад 50, ну, хтось каже понад 60. Десь ми приблизно одинаково цю проблему бачимо. Дійсно, вони є, ці питання. І це не сталося за останні 5 років. Це сталося от за період, скажімо так, десь понад 10 років, коли так змінювали в одну, в іншу сторону. Наприклад, президенти створюють при собі інвестиційні ради, кажуть, що ми змінимо там соціальну політику, змінимо систему регуляції в реальному сектору економіки, пройдемо в формування монетарної політики держави, ще щось таке. Але це не є функція президента, це не його повноваження. Ну і багато інших прикладів, я зараз про це не хочу говорити. Ми чітко знаємо, які повноваження прописані в Конституції. Що має робити президент? Саме це, ніщо інше. І щоб це було так, нам треба от приймати цей закон. Ну, ще один приклад, і просто він досить часто повторювався по НКРЕКП, що теж там було неконституційні, пам'ятаєте, призначення. І не тільки це, Будь ласка, пане Сергію. На жаль, у мене думка розбігається з моїми колегами. Під час війни, коли на себе хтось повинен брати відповідальність, а як ми знаємо, що Верховна Рада – це безвідповідальний колегіальний орган, як і всі місцеві ради, районні ради, обласні ради, депутати на себе, на жаль, не беруть відповідальність. Тому зараз інститут президента повинен мати максимальні повноваження. Я би їх надав на рік. Що всі чекають через 100 днів. Та що можна змінити за 100 днів? Якщо чекають якогось чуда, його не буде просто. Все зруйновано за 27 років. І не винен там сьогодні за 5 років президентського там правління війни і так далі. За 27 років всі президенти винні. Всі народні депутати винні, всі уряди винні. Сьогодні на себе повинен взяти хтось відповідальність. Я бачу в цьому обличчі президента, йому вкрай потрібні сьогодні величезні повноваження. ТСК, які ми зробили, от я працюю в тимчасовій слідчій комісії, щойно зайшов замість Євгена Рибчинського, по Катерині Гандзюк, по всім активістам, ми нічого не можемо поки зробити. Нам в обличчя сміються. Вони кажуть, що вони втратили десь документи якісь, між слідчими передавали, втратились. Хтось повинен відповідати в цій державі. І тому в даній ситуації, я ще раз хочу сказати, хтось каже, повноваження президента обмежити хоче, хтось імпічмент президенту вже хоче робити, та дайте людині попрацювати, врешті-решт. Вже реєструють якісь законопроекти. Чому? За крісла тримаються. Як бородавки засіли в кріслах, їх не сковернеш? Сковернеш.
І народ 75% сказав свою думку і парламенту, і уряду, і президентській всій системі. Тому в даній ситуації ми повинні, як колега каже, згуртуватися і максимально допомогти новій молодій команді. І перезавантажити повністю Кабмін, який 3 роки не звітує українському народові. Який за 3 роки провалив всі реформи. Я вже говорив за шахтарів, я говорив за гуманітарну та соціальну політику, я говорив за пенсіонерів. Не по пенсіях, по зарплатах, що сьогодні там дали ту дачку, до пенсії додали копійки, одного мінус 1 гривню забрали навіть в моєму окрузі у бабусі. Діду дали 550 гривень до пенсії, а у бабушки, у доярки забрали мінус 1 гривню. Тому в даний момент 19 мільярдів гривень, які зайшли від євро-номерів в бюджет, їх просто пороздавали. А чим завтра будуть платити, вони не знають. Це чистий був популізм. Я за своє життя багато чого побудував як підприємець малого та середнього, великого бізнесу. Залишилося все на тій території. Повірте мені, я патріот, і в мене всі мої волонтери, які прийшли зі мною з тій території, всі, навіть кого б не говорили, хто на референдуми ходить, хто не ходить, ті люди навіть, які там залишилися, повірте, вони чекають якоїсь від нас рішучих дій, зміни в нашій суспільстві, в державі. Хто сьогодні кинуті переселенці на узбіччя? Сьогодні немає де вчитися дітям. Сьогодні до нас ставляться як до другорядних. Ми навіть проголосувати не змогли, бо черги стояли шалені. Люди приходили, 1 700 000 переселенців, а проголосувало тільки 60 тисяч людей. Від кого це повинно залежати? Це повинно залежати від людини, яка може взяти на себе відповідальність, дисциплінованість і рішучі дії в нашій державі. І не треба сподіватися, на яких іноземних партнерів вони і так дають. І гуманітарну допомогу, і Червоні Хрести, і ОБСЄ. І що тільки, які тільки організації, і грантоєди, як за яких, кого б не називали там, але допомагають. Але не постійно на економічний тягар повинні витягувати на себе волонтери. На себе повинна брати відповідальність держава. Немає ніяких державних грошей. Є гроші платників податків з пального, з тютюну, з усіх виробників і так далі. І ці гроші мільярди, 50 мільярдів гривень куди ділися з того року на дороги? Дорога як з'їл, як сніг зіжрав, зима зіжрала дороги. Все, по газу. Чому сьогодні, я сьогодні хотів ще поставити питання, як від фракції поставив за шахтарів, а ще хотів поставити за газ. 300 гривень вони зробили на користь крок до людей, 300 гривень зменшили ціну на газ. В 2 рази підняли, на 6% понизили. Ви розумієте? Де різниця? 8 тисяч гривень і 300 гривень. Різниця є. Наш газ повинен коштувати максимально 2300 гривень. 1300 видобування, 1000 гривень націнка, 80% і працюйте. Ні, вони роблять за формулу Дюссельдорф плюс, по вугіллю Роттердам плюс. Шалені кошти платимо за електроенергію, за воду. Маріуполь, чи ми голосували, в Маріуполі немає води. В землі, де води мільярди кубів, ми голосуємо, що Франція нам допомагає воду завести. Скоро в пакетах будемо повітря покупати. Скоро ножем не проріжеш це повітря. Уявіть собі, екології немає. Сьогодні день чорнобильської жалоби для людей. Скільки в мене сусідів загинуло? Від кіски м'ясо відходило. Сьогодні людей за копійки, 106 тисяч чорнобильців залишилося, в них забрали останнє. Хто за це понесе відповідальність? Дякую. Афганців пане також пане лишили Сергій. Сьогодні. Дякую. Сьогодні Сергій, яких більш. Хто за це понесе відповідальність? На копійках нічого не побудуєш. На смертях людей нічого не побудуєш. Дякую. Треба почули будувати вас на позитиві. Почули вас. Ну, після вас складно говорити, тому що ви такий спектр все проблем порушуєте. Панове, ми продовжимо ще говорити про тимчасові слідчі комісії. Я хочу повернутися до сесійної зали і почути слова окремих народних депутатів, які казали, що схвалення закону про тимчасові слідчі комісії – це зобов'язання, які на себе брала коаліція. І ось їхні слова. Цей законопроект про тимчасові слідчі комісії є також одним із надзвичайно важливих законів, які встановлюють інституційну спроможність Верховної Ради, посилюють парламентаризм, посилюють парламентсько-президентську республіку. Ідея, ця норма парламенту, законодавчої влади контролювати виконавчу владу і процеси життєдіяльності держави, вона притаманна нормальній парламентській президентській республіці. І саме тому свого часу режим Януковича прибрав цю норму, для того, щоб позбавити парламент повноважень.
ця позиція про закон про тимчасові спеціальні слідчі комісії була в обіцянках депутатів цього парламенту. Вона записана в коаліційній угоді. Обіцянки потрібно виконувати. Краще пізно, аніж ніколи. Отже, краще пізно, аніж ніколи. Пізно – це коли все ж таки повертаючись? Це треба було зробити ще вчора. Ну, якби там не було, ми ще раз хочу повторитися, що в нас парламентсько-президентська республіка, і ми повинні по поводу цього думати, бо не говорити, що стосується керівництва, розділити повністю повноваження. Правильно сьогодні було сказано тут моїм колегам, паном Сергієм, що іменно 33-я річниця, що стосується Чорнобильської трагедії, то так. І що стосується ці громадяни нашої держави, і багато військовослужбовців в цей час, тому що і в цей час і війна була, наші багато громадянин України, які знаходилися в Афганістані, повертаючись звідти, вставали до строю сумісно Чорнобиль для того, щоб захистити від цієї чуми, яка, будемо говорити, розірвалася реактор в Чорнобилі. І це героїчні проступки. І в даний час і багато із них знаходяться в строю і стоять по цей час, захищаєш нашу державу на півдні нашої держави України. Ну я хочу сказати, і вони потребують допомоги, соціальної допомоги, як ніколи. До цього треба звернути увагу. Ну вони говорять одне, пане Сергію, що йде війна, що ми повинні захистити. Само собою, ми всередині наведемо порядок. Ну ми в зовнішню ворога повинні звідти вигнати. І тому ми повинні зробити те, що більше 73% громадян України віддали, будемо говорити, рішення прийняли. Ми повинні притягнути руку новому президенту Верховного командувача. Ну, записано у Конституції, що стосується, ми зміни до Конституції внесли, що стосується вектору Євросоюзу та в НАТО. Ми знаємо прекрасно, будемо говорити, що в даний час ми ніякому разі громадянин України не зробить крок назад для того, щоб віддати московську агресію нашу землю. Ми повинні захищати до перемоги повністю для того, щоб витіснити Московію з нашої територіальної цілісності, в нашої держави України, що стосується і Криму, Автономної Республіки Крим, і що стосується нашої Донецької та Луганської області. Іменно ваша земля, яка, будемо говорити, де ви народилися. І це наша всіх земля. Де би ми не жили, чи на Заході, чи на Півдні, чи Півночі, це наша рідна земля Україна. Це наша рідна домівка. І як ми повинні дбати про неї. І тому, само собою, повинен бути вектор контролю за, будемо говорити, керівництво нашої держави України. І тому цей законопроєкт, який в даний час виноситься, це законопроєкт для того, щоб повністю нормалізувати виконання своїх функціональних обов'язків. Обов'язків президента. Позбавлення повноважень чи ТСК? Чи, так, ТСК. ТСК. Тільки так. Угу. Тому це наш прямий обов'язок. А що стосується рішення наших громадян України, ми як громадяни України те саме, тому ми повинні з цим змиритися і з честю подати руку новому президенту Верховного командувачу для того, щоб ми сумісно, ми як в одну ногу йшли, захищаючи нашу державу України. Дякую. Якщо держава України, захищаючи наших громадян України. Саме найважливіше – це те, що стоїть. Ми повинні в ніякому разі не нести в суспільство роздол, нести в суспільство, будемо говорити, ворожнечу. Цього не повинно бути. І іменно ми, як народні депутати, повинні про це думати про майбутнє, щоб не проливалась кров. Дякую. Панове, ще варто згадати, що важливо так, щоб були успіхи цього тижня, але будемо говорити частково про невдачі. От, наприклад, реформа парламенту. Знаємо, що є 52 рекомендації місії Пета Кокса, це колишній голова Європарламенту, президент. Він зустрічається на рівні керівництва Верховної Ради, на рівні керівництва фракцій. А під час цих перемовин завжди всі говорять, що ми за реформу, це імідж України, змінити обличчя, так, щоб парламент не займався популізмом, щоб більш ефективно ви, народні депутати, використовували цей час. Два технічних законопроекти. Відповідність кількості міністерств парламентських комітетів і справедливий розподіл за кількістю набраних голосів політичних сил. Так. І перше читання пройшли успішно, друге читання, вчора голосування, 130 голосів. Тобто, як ви це можете пояснити?
3 роки роботи і немає предметного результату поки що. Буде він чи ні, пане Леонід? Вчора дійсно на цю тему було багато дискусій. Тут йдеться про те, який ми повинні створити яке середовище, в якому буде функціонувати парламент. Якщо ми більші маємо належності до європейських цінностей, такі як демократія, а не тоталітаризм, то це одна ситуація. Якщо в іншу сторону нас тягне, в сторону туди Сходу, то континенту нашого далеко, я маю на увазі десь туди, в Близький Схід, Китай, Сінгапур, це є тоталітарні країни, в яких теж, от я не знаю, так склалось історично, ментально, що інколи приходили такі тирани, керівники цих держав, які тримали оцю тоталітарну систему під собою, і як в Сінгапурі робили такі реформи, які змінювали наскільки цю країну, що сьогодні вона для багатьох є взірцем в подоланні корупції, там реалізації реформ і так далі. І тут треба просто дивитись, яка в нас ментальність, яка в нас належність до чого, щоб приймати правильне рішення. Якщо ми хочемо створити тоталітарну державу, нема питань, ми можемо дати повноваження президенту, такі, як і мав, скажімо, керівник сінгапурський чи китайський зараз. Китай теж стає економікою номер один світу. Але чи народ цей наш це сприйме чи ні? В цьому є питання. Тому, повертаючись до цього, що було сказано, дійсно парламент треба змінювати і реформувати. Яким він має бути? Які повинні депутати? Мажоритарні, відкриті, закриті списки? Скільки повинно бути депутатів? Двох він повинен бути рівневий чи однорівневий парламент? Дійсно, на це треба дискутувати, але виходячи з тих обставин, про які я сказав, наша ментальність, наша історія і наше, як ми бачимо, майбутнє, треба його спрогнозувати і змоделювати. От від цього так. Тому треба ставити це питання. А про ці два законопроекти, це, чи ви дивитесь взагалі на проблематику, так? Я дивлюсь взагалі на проблематику. Коли ми кажемо про реформування Верховної Ради, якою вона має бути, парламент України, то це все пов'язано з тим, що я сказав. Само собою. Добре. Громадянин України повинен знати, за кого він віддає свій голос, за певного депутата. Він про нього повинен знати все, що він знав один, що він зробив і що він може зробити для майбутнього, будемо говорити, певного регіону, для майбутньої держави. Саме найважливіше. Ну і в якому разі не повинно бути це, що стосується, випускаємо певний бюлетень, голосуємо, не знаємо, за кого голосуємо. Цього не повинно бути. Громадянин України повинен бути прозоро, прийти і знаючи повністю все про цю людину, про кандидата в народні депутати. Це саме найважливіше. І само собою не повинно такого бути, що певні фракції, будемо говорити, знаходяться безпризорними. Вони повинні, будемо говорити, мати певну відповідальність в своєму, будемо говорити, напрямку, де вони рахують потрібні. Тому ці законопроекти, які в даний час є, ці законопроекти вони нормалізують. Само собою, вони повинні були давно вже були прийняті, але ніколи не пізно. Ми повинні теж дивитися вперед, дивитися в майбутнє і робити те, що необхідно. Якщо вони дають певний позитив нашій державі України, ми повинні за них проголосувати за майбутнє нашої держави. Знову ж таки, повертаючись до предметних двох законопроєктів, 20 парламентських комітетів і 20 міністерств. Це передбачено в одному із них. Потім розподіл комітетів за методом Д'Ондта. Що це означає? Наприклад, опозиційний блок, який зараз не має ніякого керівництва там на рівні... Так, набрав там достатню кількість голосів, значить пропорційно розподілили. Пропорційно, все правильно. Це вже в наступному скликанні парламенту, я так розумію. Чому оці два технічні рішення не ухвалюються? На жаль, у нас пострадянська система в парламенті, вона поки що ментально не змінилася за 27 років. На жаль, нам треба дослуховуватися наших іноземних партнерів, не звати їх, не кликати їх працювати міністрами, а просто брати досвід. І те, що нам порадили зробити і проголосувати за ці два законопроекти, я вважаю, що все ж таки відповідальність повинна лежати на коаліції сьогодні за зміну в парламенті. Я переконаний, що опозиція, я постійно працюю, як кажуть, в конструктивній опозиції, людям треба пояснювати, що я працюю за свою землю, за людей, які мене обирали. Якщо нормальний закон сьогодні треба голосувати, я за нього проголосую. Якщо він
не йде на користь Україні та людям, я за нього голосувати не буду. Отак Шахов працює. Тому в даний момент вважаю, що буде правильно, щоб і опозиція брала на себе відповідальність, не тільки критикувала владу, а брала на себе відповідальність, ставила міністра. Є міністр, там, наприклад, енергетики, молодий, молода поросль, який вивчився в Лондоні, в Америці, отримав нормальну освіту, пройшов практику, хай де працює. Якщо сьогодні будуть ставити міністрів, невідомих нікому, і вони не можуть пройти навіть, ну я взагалі проводив би через детектор брехні, і парламент, і уряд, і всіх. Це головне питання було б сьогодні зауваження, щоб і ми знали, хто в парламенті сьогодні сидить. Далі, те, що стосовно цих законів, я їх підтримую. Я підтримав всі антикорупційні органи, я підтримав і ці закони. Я би підтримував і повністю реформу, яка повинна відбутися, і в виборчому процесі. Ви правильно сказали, колега, що люди повинні знати, за кого вони голосують, дивитися в очі, відчувати і не просто чути популізм, а відчувати, кандидат повинен своєю шкірою, коли стоїть з людьми і бачить, що воно відбувається, своїми ногами пройтися по вулицям, а не просто за мундиром військових патріотів, які пройшли по окопах, які боронили свою землю. Багато хто з партії сьогодні в парламенті сидить на хребту, на горбу військових, виліз і грабує, не дає сьогодні військовим вирішувати питання нормальні, правильні. Вон, подивіться у Ляшка, всі військові в нього відтікли. Був 7-й номер, 5-й номер, 6-й номер, 7-й номер. Навіть Шухевич від нього практично відвернувся. Це через те, що навіть в Сєвєродонецьку його банда кривава, прикриваючися політичною силою, розкрадає перший рік 200 мільйонів, 300 мільйонів, в цьому році 400 мільйонів. Тому, пане Сергію, одну хвилинку. Ми домовилися, сьогодні страсна п'ятниця. Ні в якому разі. Не буду заводити. Наоборот, ми повинні робити для того, щоб з'єднювати нас. Колеги, тепер те, що стосовно відкритих списків. Я голосував за цей закон один з 226 народних депутатів. Це інше питання. Відкриті списки повинні бути, і люди повинні дивитися, за кого вони будуть голосувати. Давайте, можливо, буде в нас ще час про списки поговорити. Ще хотів звернутися до такої важливої теми, як указ президента Російської Федерації про те, щоб роздавали російські паспорти на окупованих територіях. Насправді, це дуже небезпечне явище, і всі на це звертають увагу. Давайте я хочу просто для початку, щоб ми почули ваших колег-депутатів, а потім вже проаналізували. От пряма мова вчорашніх виступів. Будь ласка. За російськими паспортами йдуть російські танки, російські гради і смерть від російської зброї. Тому що російське законодавство передбачає право Збройним силам Російської Федерації захищати своїх співгромадян навіть за межами Російської Федерації. От для чого Путін видав указ про роздачу російських паспортів на українському Донбасі. Для того, щоб легалізувати присутніх російських військ. Маємо дати віці таким спробам Кремля через паспортизацію ескалувати ситуацію на Сході. А до наших західних партнерів дуже чіткий заклик. Скільки ще потрібно аргументів і злочинних дій Кремля, щоб ви нарешті дотискали путінський режим і щоб йому було невигідно продовжувати агресію проти України? Отже, парламент підтримав звернення до міжнародних партнерів для того, щоб посилити санкції. Але я хотів вас запитати, а чи, окрім того, що є це рішення, там, ми вітаємо це рішення, чи є процедура верифікації цих паспортів, от, наприклад, за кордоном? Людина отримала російський паспорт, потім отримала візу і поїхала за кордон як громадянин Російської Федерації. А що має в цьому випадку робити Україна, окрім того, щоб закликати до того, щоб міжнародні партнери якось реагували? Є такі механізми чи немає, пане Леоніде? Як ви думаєте? Ну, я думаю, що є такі механізми і створюється спеціальна база даних. Зараз весь світ переходить на ідентифікаційні номери усіх, хто і проживає, і переміщується. Тому я думаю, що тут треба просто провести такі консультації з нашими європейськими партнерами, для того, щоб створити цю систему контролю
Я думаю, що вона буде діяти, ця система. Просто до цього треба прагнути. Але те, що сказали наші колеги з трибуни парламенту, дійсно, вони правду сказали, я абсолютно це підтримую, що треба закликати весь світ, дати належну оцінку діям Росії і зробити все можливе, щоб скасувати ту ситуацію, яка створюється Путіним. І але щоб ж такого не відбудетесь, ви ж і самі ще розумієте. Дуже важливо, все-таки, ну, ті люди, які будуть це робити, вони повинні розуміти, що рано чи пізно ми повернемо цю територію, і що потім вони, ці люди, нам скажуть. Тобто їм потрібно цю донести думку, що ви будете робити через певний час, коли ця територія повернеться до нас, під наш контроль, як тоді пояснити свою поведінку. Якщо це примус, це одна ситуація. Якщо це без примусу, тільки заради того, щоб отримати додаткові якісь пільги, там, які зараз введуть, то це інша ситуація. Але все це треба враховувати. Ну, найбільш прикро те, що якраз в час, скажімо так, переходу влади від одного президента до іншого це сталося. Тому що зрозуміло, що в нас є безперервність влади, але Петро Порошенко завершує каденцію. А Володимир Зеленський ще не вступив в свої повноваження. З цього моменту ми можемо зробити висновок, що ворог наш не спить. Він думає і дивиться, де послаблення в нашій, будемо говорити, державі. Но тільки трохи послаблення, що стосується, будемо говорити, ми зациклились увагу на вибори, так зразу же рішення Російської Федерації, що стосується окупації. Якими різними способами він йде? Ми знаємо прекрасно, для того, щоб іменно встановити своє, будемо говорити, правило, свої закони. І саме найважливіше те, що стосується рано чи пізно нашої територіальної цілісності. Це не таємниця. Ми прекрасно знаємо, що російські паспорти до 2014 року не роздавалися на території Автономної Республіки Крим. І багато громадян України, які, на жаль, Служба безпеки України в цей час не дивилася, а вони проходили службу в Збройних силах Російської Федерації. Іменно на Чорноморському флоті. Я це прекрасно знаю, тому що в цей час, будемо говорити, проходив службу на Автономній Республіці Крим і знаючи, будемо говорити, спілкуючись з тими громадянами, тому що вони говорять, там більше платять, там туди йдуть. І це спеціально по поводу цього робилося. І так же саме, що стосується і Донецько-Луганської області. Це іменно такі методи, будемо говорити, які веде Російська Федерація. І слова, які звучали в свій час, і в даний час звучать, де російська мова, там руський мір. Це реально. Це ми знаємо по поводу цього. Зараз, якщо ми історію, якщо піднімемо історію 2012 рік, коли був ще дружина президента Російської Федерації Путіна, будучи в Севастополі, Автономній Республіки Крим, вона це заявляла, на це говорила. І ми знаємо, і по поводу багато було і військовоплених Російської Федерації, Збройних сил України, де я особисто зустрічався, з ними говорив, так, де руський мір? Вони говорять, де російський язик, там російський мір. Ми захищаємо своїх. От розмова, будемо говорити, коли з кадрами офіцерами Російської Федерації. Ми це повинні розуміти. І в даний час, ми правильно, наші колеги говорили, вельми шановні друзі, що в даний час ми повинні робити, доносити до світової спільноти, що іменно в даний час Російська Федерація робить все можливе для того, щоб окупувати нашу територію. Наші території. Богом дано нашу землю Україну. І ми не повинні це допустити. Ми не повинні чубитися в Верховній Раді. Ми повинні дбати про майбутнє нашої держави України. Якщо цей законопроєкт відповідає дійсності, дають можливості говорити майбутнє нашої держави України, процвітання нашої держави, територіальної цілісності, ми повинні за них голосувати. Тільки так ми виграємо нашу війну. Наша, будемо говорити, наш рубіж, наша позиція – це Верховна Рада. І ми, якщо потрібно буде 24 години на добу, ми повинні бути і приймати ці законопроекти, які необхідні нашій державі України. Зрозуміло. Для обороноздатності нашої держави України. Зрозуміло. Для перемоги. Зрозуміло. Ще раз тоді по паспортам. Офіційно це ж сказали добровільне, але ми припускаємо, що можуть скластися такі обставини. Наприклад, людину не будуть брати на роботу, якщо немає паспорту Російської Федерації. Або там дітей не будуть брати в садочок чи в школу. Тобто добровільне, примусове, знову ж таки, повертаючись до інструменту верифікації по міжнародним
партнерам і про те, що робити Україні, окрім закликів? Треба бути набагато глибше дивитися в цю проблему. Це дійсно проблема. Хоча кажуть, як медіа, у нас немає проблем і маса невирішених питань. Законним шляхом це закон України про біпатрідів. Немає в цьому проблем. У когось 4 паспорти, у когось 3 паспорти. Вон румуни роздавали паспорти і все замовчили, і сказали, нічого страшного в цьому немає. Для чого це зробилося Російською Федерацією? Я скажу, це зробилося Кремлем через те, що переміг Путін. На Волинері, Денері, поки він там перемагає, розумієте? Іменно там, на тих територіях. Переміг український народ, 73% проголосували за нового обраного президента Зеленського. І це непередбачений крок був з боку українців для Кремля. Вони були шоковані цим рішенням українського народу і прийняли такі певні кроки для того, щоб нібито вони спочатку захищали русський язик. 33-32 рік ми пам'ятаємо Гітлера. А зараз вони хочуть захищати не військових, які там є російські, а російських подданих, які будуть на той території. І то, що говорить Ляшко, танки вже поїхали, да вони вже давно там стоять. Казарми давно вже построєні на тих територіях, на больших підприємствах. Я з тих територій, я знаю, мені приходить інсайт з тих територій. В даний момент ми повинні все ж таки звернутися до міжнародних наших партнерів. Ну що таке санкції? Ми бачимо одні санкції, другі, треті. Росія будує міст через Чорне море. Росія бомбардує наших моряків, захоплює в полон і так далі. Треба сподіватися і на себе, і звертати увагу наших іноземних партнерів, і закликати їх, щоб вони пильно подивилися, чорним по білому було написано в меморандумі 1994 року, коли нам давали гарантію. Хтось же від них відмовляється, хтось не відмовляється. Ми позбулися через ці гарантії ядерного потенціалу. Ми позбулися мільйонної армії, ми позбулися зброї, ми позбулися оборонпрому, ми позбулися всього за ці 27 років, а нам наші партнери нічого не дають. Так чи можемо ми говорити, що вони нам хочуть допомогти? Єдиним кордоном для Кремля і між Європою є Україна. І тому ми повинні сьогодні і на себе сподіватися, і закликати до міжнародних партнерів повернутися до меморандуму 1994 року, Будапештського меморандуму. Моїми словами. Так, тому тільки віднання сили. Ми не повинні це, буду говорити, допустити для того, щоб ми були ослабшені. Ми повинні на себе надіятися і разом ми повинні перемагати. Панове, дякую вам. Маємо завершувати. Сергій Шахов, Леонід Козаченко і Іван Савка, народні депутати України, були гостями проекту про парламент. Я нагадаю, що цього тижня був, ще раз нагадаю, що був ухвалений мовний закон і очікуємо безмовно його підписання і набуття чинності. На цьому всім дякую, на все добре, до побачення.